З візитом в Києві цього тижня перебувала делегація «Допомога церкві в потребі». Представники благодійної організації «Кірхейнот» відвідали столицю та сусідні Ірпінь, Бровари і Княжичі. У столиці України вони зустрілися з отцем і главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Однією з тем зустрічі була гуманітарна ситуація в Україні, яка постійно змінюється. Блаженніший Святослав розповів про соціальне служіння Української греко-католицької церкви в умовах війни, вказавши на 2 роки соціального служіння церкви, Карітас України та Мудра справа. Він також розповів про душпастерську стратегію церкви до 2030 року, одним із пріоритетів якої є зцілення ран війни. У Дарницькому районі Києва відкрили пункт незламності «Добрий самарянин» та парафіяльний осередок Карітасу громади Бориса та Гліба Української греко-католицької церкви. Його освятив єпископ Йосиф Мілян. Духовно-соціальний центр запрацював за ініціативи та підтримки патріаршої фундації «Мудра справа», благодійного фонду «Карітас Київ» та парафії святих мучеників Бориса і Гліба Української греко-католицької церкви за сприяння Дарницької райдержадміністрації. Цей пункт оснащений потужним генератором, буржуйкою, системою супутникового інтернету Starlink та всім необхідним, щоб за потреби всі мали змогу зарядити свої гаджети та випити чаю з печивом. До слова, столичні пункти незламності перевели в режим очікування. Робочими лишаються по 2 пункти в кожному районі, зазначили в Київській міській військовій адміністрації. В разі надзвичайної ситуації вони запрацюють впродовж 3 годин. Владика Степан Меньок освятив дитячий центр «Ангелятко» при парафії Матері Божої неустанної помочі у Запоріжжі. Усі гуртки та дитячий міні-садок при парафії, які раніше проводились в реколекційному центрі, відтепер будуть проводитись у новозбудованому приміщенні. Близько 150 дітей мають можливість розвиватись та розважати завдяки цим гурткам. До слова, екзарх-донецький владика Степан Меньок просить вірних молитися вервицю за звільнення з російського полону отців редемптористів Івана Левицького та Богдана Гелету. Відповідне прохання він розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. 2 греко-католицьких священників з Бердянська вже понад 4 місяці перебувають в російському полоні. Їхня доля та місце перебування поки невідомі. Єпископ Степан Сус освятив набанний хрест греко-католицького храму Благовіщення Матері Божої, який отці Василіяни і українці греко-католики будують у Фатімі. Про це владика Степан Сус написав у себе на сторінці у Фейсбуці. Освячення хреста відбулося після недільного богослужіння. За його словами, ця подія є ознакою того, що 2-річне будівництво храму і монастиря наближається до завершення. Це один із багатьох храмів у Фатімі, однак він є українським для українців греко-католиків, які проживають в Порту Галії та для всіх, хто в майбутньому здійснюватиме паломництво. Митрополит Філадельфійський Борис Гудзяк став головним промовцем під час католицького молитовного сніданку у Вашингтоні. Він зосередився на глибинній суті війни в Україні та її значення для всього світу і закликав учасників вдивлятися в обличчя Воскреслого Христа. Він подякував американським католикам за молитву, підтримку і фінансову допомогу і попросив продовжувати. Національний католицький молитовний сніданок був започаткований у 2004 році у відповідь на заклик святого Івана Павла ІІ до нової євангелізації і проводиться щороку. Він збирає релігійних лідерів, політиків, урядовців та мирян. Українська греко-католицька церква в Австралії та Океанії переходить на григоріанський календар. Згідно з декретом владики Миколи Бичка, з 1 вересня Українська греко-католицька церква в Австралії та Океанії святкуватиме всі свята, рухомі і нерухомі, за новим стилем. Пасхалія у Мельбурнській єпархії святих апостолів Петра і Павла змінюється. Патріарший паломницький центр Української греко-католицької церкви відновлює паломницькі подорожі. Від початку травня 2022 року і досі команда паломницького центру здійснює безкоштовну евакуацію з регіонів, які перебувають близько до ведення бойових дій, з деокупованих населених пунктів і тих, що перебувають під постійними обстрілами. В найактивніші періоди евакуації вивозили понад 200 людей на тиждень, а всього вже вивезли понад 5 тисяч людей. Їх поселяють у безпечніших регіонах України або за кордоном. Оскільки попит до різних паломництв в Україні та за її межі зростає, то команда Патріаршого паломницького центру з нового року опрацювала різні можливості відвідувати паломницькі тури всім охочим. Тому стежте за оновленням програм на сайті, в соцмережах або в групі у Вайбері.